військово-польові збори. Щороку студенти вищого навчального комунального закладу Балтське педагогічне училище Одеської області проходять їх під керівництвом викладача захист вітчизни Одінцова Валентина Борисовича на базі військової частини А-1559, що знаходиться в місті Балта Одеської області. Сьогодні, в умовах загрози цілісності та суверенітету нашої держави, фактичної війни України з Росією, дуже важливим є посилення національно-патріотичного виховання молоді, підвищення її національної свідомості, громадянськості. Проведення військово-польових зборів дає можливість не тільки підняти загальнопатріотичні настрої студентів, а й ознайомитися з основними правами та обов'язками військовослужбовців, матеріальною базою, технічними засобами, що стоять на оснащенні нашої армії. Студенти краще розуміють структуру Збройних сил України, їх призначення, озброєння, тактику ведення бойових дій. Оскільки наша конференція пов'язана з охороною праці та безпекою життєдіяльності, зауважимо, що тільки після обов'язкового проведення первинного та цільового інструктажів студенти допускаються на територію військової частини, де ознайомлюються з автомобільними транспортними засобами, якими оснащена військова частина А-1559 автомобільний батальйон, пожежними машинами, автозаправниками, штабними автомобілями та іншими транспортними засобами. Треба зауважити, що багато цієї техніки вже побувало в зоні проведення антитерористичної операції на сході України, де наші солдати з гідністю виконують свій обов'язок по захисту батьківщини, її суверенітету та територіальної цілісності. На жаль, двоє солдат з Балтщини загинули смертю хоробрих. Важливою складовою військово-польових зборів є строєва підготовка. Тут студенти ознайомлюються із загальними положеннями Стройового статуту Збройних сил України. Учаться правильно виконувати стройові прийоми зі зброєю та без зброї. Виконувати обов'язки солдата перед шикуванням і в строю. Впевнено діяти у строю відділення та взводу. Також студенти мають можливість отримати навички у виконанні обов'язків командира відділення. Під час вогневої підготовки студенти вдосконалюють знання про бойові якості і загальну будову автомата Калашникова та ручних осколкових гранат. Ознайомлюються з правилами ведення вогню по нерухомим цілям. Учаться готувати автомати до стрільби, здійснювати збірку, розбірку автомата, кидати гранату, одягати каску та бронежилет.
виконувати прийоми і правила стрільби з автомата Калашникова. Все це потрібно виконувати відповідно до встановлених програмою нормативів. Всі зазначені дії мають здійснюватися із суворим дотриманням заходів техніки безпеки у відповідності до проведених інструктажів, аби не сталося ніяких нещасних випадків. Поряд з вогневою, статутною, стройовою підготовкою студенти ознайомлюються із військово-медичною підготовкою, вчаться накладати пов'язки і джут, виконувати штучне дихання, надавати першу медичну допомогу. Адже найважливіше, аби солдат, захистивши вітчизну, залишався живим. Під час військово-польових зборів студенти підвищують свої знання з основ цивільного захисту, вчаться застосовувати індивідуальні та колективні засоби радіаційного та хімічного захисту, ознайомлюються з організацією цивільної оборони, вражаючими факторами зброї масового ураження. Вдосконалюються студенти в прикладній фізичній підготовці, виробляють первинні навички у подоланні перешкод, пересуванні пересіченою місцевістю, в пішому порядку та по-пластунськи. Також студенти мають можливість ознайомитись із завданнями внутрішньої та вартової служби, знати обов'язки чергового та порядок обладнання поста, отримати навички у виконанні обов'язків чатового, ознайомитись з забороненими методами та способами ведення воєнних дій, знають порядок організації бойового забезпечення в бою, відповідальність військовослужбовців за порушення норм міжнародного гуманітарного права, ознайомлюються з побутом військовослужбовців, харчуванням та відпочинком. З тактичної підготовки студенти ознайомлюються з характерними рисами загальновійськового бою, способами ведення бою із застосуванням звичайної зброї, екіпіровку солдата в бою. Важливим є ознайомлення студентів з елементами вправ з основ самозахисту, заходами безпеки на заняттях з основ самозахисту, виконання ударів руками, ногами, зброєю, виконання кидків, підніжок, больових прийомів, захисту від них. Вправи самострахування передбачені основами самозахисту. Отже, військово-польові збори – важлива складова формування справжнього чоловіка, захисника України. А проводити їх треба з обов'язковим дотриманням приписів охорони праці та безпеки життєдіяльності.